Зустрічаємо весну, яка нарешті зустріла зиму та вказала холодні на двері до вашої уваги тижневі крапки надії. У прямому ефірі в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Миколаївці підтримали Надію Савченко та вшанували пам'ять великого кобзаря. Уряд виділив кошти на ремонт миколаївських доріг, але депутати обласної ради цій сумі не зраділи. Натомість раділи миколаївці, які навіть у скрутний час примудрилися гарно провести масницю. Православні та греко-католики сьогодні відзначають прощену неділю. Тож далі говоритиму про це і не тільки. Матимемо у студії і гостей. Але все це трошки пізніше. А зараз традиційний інформаційний калейдоскоп, який розпочинається з середи, як і робочий тиждень, що минає. Середа, 9 березня. По всій країні тривають акції на підтримку української льотчиці Надії Савченко. Зі своїми словами підтримки на Соборну площу вийшли і миколаївці. Представники влади, підприємці, волонтери та військові, пенсіонери і молодь. Передував цій акції молебень за Надію, який відбувся у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері. Сотні миколаївців взяли участь в урочистостях, присвячених 202-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Вшанувати пам'ять кобзаря разом з представниками громадськості та духовенства до пам'ятника прийшли представники обласної та міської влади і депутати. Маленькі комп'ютерні генії зі всієї області завітали до Ленінського будинку творчості для дітей та юнацтва на обласний конкурс із програмування. Школярі віком від 9 до 16 років представили свої розробки. Долучитись до давнього мистецтва розпису барельєфів запропонували волонтери асоціації «Новий Акрополь» жителям нашого міста. Справа цікава, наповнена міфічним і символічним змістом. Учасникам майстер-класу було запропоновано розписати два єгипетські символи. Четвер, 10 березня. Конкурс шевченківської поезії «Заповіт» цьогоріч зібрав понад 200 учасників. Участь у поетичних читаннях взяли школярі віком від 6 до 16 років. Добро жменями – 500 кілограмів кришечок від пластикових пляшок зібрали миколаївські активісти, щоб допомогти придбати протези для постраждалих бійців АТО. Миколаївські автомотолюбителі організували акцію по збору коштів для Миколаївського будинку дитини. Близько 15 автомобілістів з різних автоклубів Миколаєва зібрались заради світлої мети – допомогти дітям-сиротам з дитячого будинку «Сонечко». 22 квітня у Всесвітній день землі стартує акція «Чистий Кінбур». Про те, хто братиме участь та які локації охоплять цей проєкт, організатори розповіли на прес-конференції. П'ятниця, 11 березня. Відбулось перше пленарне засідання 4-ї сесії Миколаївської обласної ради. Майже весь відведений регламентом час депутати витратили на слухання та обговорення річного звіту голови облдержадміністрації. Заковика з тепловими лічильниками. Чи можуть мешканці багатоповерхівок регулювати тепло в приладі обліку? Обговорювали на круглому столі в Миколаївській облдержадміністрації. Брали участь представники Миколаївоблтеплоенерго, депутати міської та обласної ради і журналісти. 5 років минуло після катастрофи на атомній станції «Фукусіма-1», але кількість ядерного опромінення там сьогодні значно менша, ніж на Чорнобильській атомній електростанції через 30 років після аварії. Миколаївські активісти організували мітинг у сквері чорнобильців до річниці аварії в Японії і за збереження навколишнього середовища. Сумна пісня про любов під покровом осіннього міста. Саме так охарактеризувала зміст своєї другої книги «Три жовтих сни» Ольга Сквирська. Авторка презентувала видання в досить незвичному форматі. Субота, 12 березня. Другий день роботи 4-ї сесії Миколаївської обласної ради, як і було заявлено, присвятили автошляхам нашої області. Щодо цього розглядали аж три питання. Пияцтво в армії. Військовослужбовці та волонтери зібралися за круглим столом, аби знову обговорити питання алкоголізму у Збройних силах України. Разом шукали шляхи виходу із ситуації, що склалася. Дипломи про успішне закінчення курсів з англійської мови вручили переселенцям, які проживають у Миколаєві. Соціальний проєкт передбачає вивчення англійської або допомогу в поновленні базових навичок. В галереї на Спаській, 45, відкрилася виставка трьох поколінь жінок з однієї художньої династії, які цілком відповідають образу самостійних і цілеспрямованих. Подивитись на живописні картини родини Купцових-Гур'євих можна до кінця березня. Неділя, 13 березня. Миколаївці провели зиму та зустріли весну, як годиться, бучним святкуванням, родинними зустрічами та, звісно, масними млинцями. Попоїли їх і наші кореспонденти. Православні та греко-католики відзначають прощену неділю, яка завершує скоромний сиропусний тиждень. Просять один у одного пробачення та готуються розпочати Великий піст. Миколаївці молились за Надію.
Наше місто долучилось до масштабних акцій на підтримку героїчної української льотчиці Надії Савченко. Службу Божу відправили у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері. А потім день по день у обласному центрі відбулася низка мітингів, під час яких миколаївці вимагали негайно звільнити Надію із російського полону. У вівторок миколаївці молилися за визволення Надії Савченко та повернення її до України. Організували захід жінки-волонтери, священники таку ідею підтримали. Зранку у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері Української православної церкви Київського патріархату відправили службу Божу. До церкви прийшли цілими родинами. Вона вже переможниця, вона вже перемогла і показала, що вона сильніша за будь-який путінський режим. Але дуже хочеться чуда, дуже хочеться, щоб вона все-таки не просто перемогла, а щоб вона вижила, щоб вона повернулася в Україну живою, по можливості здоровою, щоб все з нею було якнайкраще. Я вірю, що все-таки наша молитва, наші щирі думки, вони їй допоможуть. Будемо просити, щоб Господь своєю милістю сприяв так, щоб ці люди якомога скоріше побачили волю, тому що ми не можемо бути байдужі до наших ближніх, і церква тими засобами, якими молиться, якими може, саме молитвами, просить Господа, щоб Господь зглянувся на нашу державу. А вже у середу рівно опівдні на площі Соборній почали збиратися люди. Заздалегідь інформацію про акцію підтримки Надії Савченко поширили в соціальних мережах. Незважаючи на те, що це робочий день, містян прийшло більше сотні. Це волонтери, підприємці, можновладці та військові. Вийшли на цю площу для того, щоб підтримати Надію Савченко і сказати, що Путіну, що він мерзотник. Я не буду матюкатися в камеру, але всі знають, яке слово я хочу сказати. Основні вимоги учасників акції – негайно звільнити Надію Савченко. Надія, что сегодня это символ стойкости, это символ Украины, это в первую очередь символ свободы, потому что они почему не могут ничего с ней делать? Потому что она свободный человек. Когда она ограничена, она в застенках, но ее душа свободна. Крім плакатів з надписами «Волю Надії Савченко» та «Ми з тобою», миколаївці тримали в руках гасла проти російського терору. Тут написано «Свобода Надія Савченко. Ми за неї завжди молимося». Аби привернути увагу спільноти до подій в Росії, люди рушили пішою колоною по вулиці Соборній. При цьому вони скандували лозунги з вимогами звільнити Надію Савченко. Ось так Миколаїв та, власне, миколаївці підтримують славетну українську льотчицю Надію Савченко, яка була незаконно полонена у Росії. П'ятниця, 11 березня. Гудок потягу та плакати в підтримку Надії. На Миколаївському вокзалі на символічну акцію прийшли 20 залізничників. Серед них і тезка української льотчиці. Жінка розповіла, що такі акції важливі і знакові для городян. Я вважаю, що вони потрібні нам. Потрібні, тому що Надія знаходиться там, і вона велике діло робить для того, щоб наша Україна встала і показала, що ми нормальна країна, нормальні люди, які мають своє право на голос, на працю, на роботу, і вони їм не важна участь другої країни в нашій країні. О 14:10 на станції Миколаїв Пасажирський пролунав гудок на знак підтримки Надії. Символічно, що в цей час до вокзалу прибував московський потяг. Наталя Приходько, Сергій Ермаков. Засідання сесії Миколаївської обласної ради тривало 2 дні. У перший день депутати слухали звіт голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Хотіли подробиць, через то розтягли слухання на цілий день. У день другий говорили про дороги Миколаївщини, вірніше, про перспективу їх появи у нашій області. Жодного пленарного дня не пропустила Олена Міщенко. Далі її сюжет. Порядок денний розбито на 2 пленарні засідання. Для обласної ради таке явище є вельми рідкісним. Питання поділені поблоково. На перший день припало звіт голови облдержадміністрації та прийняття кілька програм. А у другий повністю віддано дорожнім проблемам. У нас, я так думаю, що ця сесія розтягнеться на два пленарних засідання, тому що вопросов накопилась масса, и некоторые вопросы нетерпимые, даже были предложения не очередную сессию собрать. Безусловно, приоритетный вопрос – это отчет губернатора. Многие полномочия от областной рады попередних скликань, предыдущих созывов предоставлены
облгосадміністрації. Тепер депутати хотіли почути, наскільки ефективним виявилась робота виконавчої гілки влади. Очільник області розповів, як пройшла мобілізація та вдалося убезпечити регіон від впливу проросійських сил. Економічні показники Миколаївщини теж непогані. За підсумками рейтингової оцінки Кабінету міністрів, наш регіон посідає 6-те місце по Україні. Активно працює система «Прозоро». Очень сложный год был 2015, и те поставленные задачи, которые мы перед собой и перед депутатами ставили, мы их выполнили. И вот это очень важно. Мы выполнили бюджет и перевыполнили. Мы отработали новые программы, мы дополнили программы, которые ранее реализовывались, разработали план стратегии развития Миколаївської області 2020 и уже выполняем этот план. Другий день роботи четвертої сесії Миколаївської обласної ради, як і було заявлено, присвятили автошляхам нашої області. Сказати те, що обговорення дорожніх проблем було бурхливим, значить нічого не сказати. Більш-менш спокійно депутати вислухали лише першого заступника голови облдержадміністрації Миколу Романчука. Нагадаємо, що саме він курирує питання ремонту автодоріг і проїхав усіма розбитими трасами Миколаївщини. На сьогодні автомагістралі потребують капітального ремонту – майже 5 тисяч кілометрів. Однак коштів на це ані в державному, ані в обласному бюджеті немає. 27 січня в Міністерстві інфраструктури було захищено проєкт роботи служби автодоріг області і заявлено суму, щоб всі роботи виконати в повному обсязі. Общий об'єм фінансових затрат для того, щоб виконати капітальний ремонт, який необхідний для того, щоб ці роботи були виконані, общий об'єм складає 3 мільярди фінансових потоків. 3 мільярди для того, щоб виконати і реалізувати цю програму, на сьогоднішній день государство повинно було планом порядку обезпечити поставку цих грошей на територію Миколаївської області. Виділили лише 300 мільйонів гривень, тобто 10% від потреби. Тепер шляховики гадають, як розподілити ці гроші, щоб залатати хоча б найбільші асфальтові дірки. До речі, ці суми служба автодоріг порадувала, якщо порівняти з минулими роками. Служба автомобільних дорог в период с 2013 по 2015 год на строительство и капитальный ремонт, то есть за 3 года, получила всего лишь навсего 1 миллион 200 тысяч гривен. На текущий ремонт в период с 2013-2015 год служба автомобильных дорог получила 349 миллионов. На эксплуатационное содержание 276 миллионов при минимальной необходимости в 360 миллионов. Это, в принципе, я отвечаю на вопрос, почему дороги в неудовлетворительном состоянии. Однак депутатів більше цікавила не перша причина незадовільного стану автошляхів. Тут цю провину переклали на службу автодоріг, мало і неактивно просили. Значну увагу вони приділили розподілу коштів, що тільки мають надійти в область в розпорядження служби автодоріг. Звичайно, що представник кожного району намагався перетягнути фінансову ковдру на себе, забуваючи, як ще минулого року виділили 15 мільйонів гривень, щоб зробити частину доріг прохідними, тобто на ямковий ремонт, хоча спеціалісти депутатів відмовляли. 15 миллионов мы отказываемся, еще раз повторю, не отказывались не от самих денег, а от их использования, целевое использование. Мы по-прежнему предлагаем деньги, которые выделяются на дороги, использовать на конкретные участки. А вот определять участки, я думаю, что это на то есть профильная комиссия, это деньги областные. Розподіл коштів з державного бюджету на об'єкти робитиме вже служба автодоріг. В результаті стан доріг Миколаївської області визнано депутатами незадовільним. Дивує, що таке рішення народні обранці ухвалили лише зараз, адже миколаївські дороги перетворились на напрямки ще кілька років тому. Спеціалісти вказують, весь цей час не існувало якоїсь певної стратегії збереження, утримання та експлуатації трас. Зараз її представили. Дехто з депутатів розкритикував програму розвитку автомобільних доріг загального користування Миколаївської області на 2016-2018 роки. Я хочу сказати, що програма, яку ми сьогодні будемо затверджувати, повірте, це Фількіна грамота, якщо в ній немає чіткого фінансування. Хоча в самому документі необхідні суми, джерела фінансування вказані. З другої спроби депутати таки затвердили програму. Тепер пора починати працювати. А голова облдержадміністрації, коментуючи роботи депутатського корпусу Миколаївщини з цих питань, висловився доволі однозначно. Сегодняшняя сессия мне напоминает какой-то такой полуполитический шабаш, и не более того. На самом деле мы должны принимать более конкретные решения.
Есть финансирование, есть проекты, значит, направляем финансирование на данные проекты, которые разработаны. Мы готовы утверждать эти проекты. Необхідні документи на виділення коштів будуть підписані у понеділок. Роботи служби автодоріг планує розпочати в квітні. Олена Міщенко, Руслан Іванов, Олександр Пан для програми «Крапки над і». Продовжуємо тему. Сьогодні у нас в гостях в нашій студії народний депутат України Тарас Кремінь. Тарасе Дмитровичу, доброго вечора. Я думаю, ми тільки що переглянули сюжет, то, можливо, власне, з фіналу цього сюжету і почнемо. Заполітизованість, власне, цього питання. В чому вона проявляється і в чому її шкода оцієї заполітизованості? Дякую за питання. Насправді, на превеликий жаль, як казав Достоєвський, у нас є біда не тільки доріг, але й людей, які супроводжують ці проблеми, на превеликий жаль, не приносять жодного конструктиву. Ми стали свідками, і я був учасником того, як на сесії обласної ради деякі політичні сили і окремі політики, які, на превеликий жаль, представляють Верховну Раду України, хотіли показати, це я готовий зробити миколаївські дороги, саме від мене залежить успіх української держави. Насправді, сьогодні треба бути максимально прагматичним і конструктивним і пропонувати конкретний шлях розв'язання самих проблем. Мені імпонує позиція і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, і уряду, куди увійшов і досить технократичний міністр інфраструктури пан Пивоварський. Ми з міністром зустрічалися неодноразово тільки протягом цього тижня, так само у нас відбулася зустріч із прем'єр-міністром. Резюме наступне. 2016, тобто цього року, виділено безпрецедентну суму на українські автомобільні шляхи і буде виділено близько 16-17 мільярдів гривень. Такої суми ніколи не було. Водночас ми, як законодавці, повинні знайти можливість ці кошти ефективно використати. Ми повинні запровадити такі механізми, які дозволять уникнути будь-які елементи корупції. Ми повинні збільшити експлуатаційний термін самих автомобільних доріг і, звичайно, застосувати світовий досвід для власне, наших автомобільних шляхів. Що стосується нашої славнозвісної траси Н-11, кошти в державному бюджеті передбачені, 100 мільйонів гривень, я думаю, можливо, навіть завтрашнього дня вони будуть використовуватися, бо вже готова фактично до виходу техніка, головне, щоб погода не підвела. І наступна черга 100-120 мільйонів як мінімум, тобто всього 220 вже є, так би мовити, і завтра, в понеділок, повинно відбутися позачергове засідання уряду, на якому буде затверджено фінансовий план розвитку всіх автомобільних доріг України. Це номер раз. Друге, конструктивний план, який ми обговорили з прем'єр-міністром, і є повна підтримка, в тому числі і з боку голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. Ми будемо наполягати на тому, щоб Миколаївська область була включена в експериментальний проект по співфінансуванню доріг за рахунок надходжень із митниці від перевиконаного плану. Я думаю, що тільки протягом цього року ми зможемо додатково виділити на відновлення миколаївських доріг ну, не менше 200, можливо, і більше мільйонів гривень. А це, повірте мені, досить солідна сума, якої ніколи раніше не було. Тарасе Дмитровичу, сума по Україні в цілому загалом дійсно така масштабна. І ви знаєте, зараз в інтернеті є така інтерактивна карта доріг, стану доріг України. І, ну, на превеликий жаль, Миколаївщина там виглядає, м'яко кажучи, не дуже гарно. Тобто, саме наш регіон позначений на ній як регіон, ну, практично з повною відсутністю якісних доріг і взагалі доріг. Коли розподілялися кошти урядом, бралась до уваги стан доріг в областях? Тому що все-таки, я думаю, із такої суми, там 16-17 мільярдів гривень, можливо, Миколаївщина, як найбільш область, яка ну, так добряче потерпає від цієї проблеми, могла б отримати і більше коштів. Однозначно, про це можна говорити. І зрештою, у січні місяці ми були на захисті наших проєктів в «Укравтоторі». Ми переконували наших колег, що зрештою нам потрібно виділити значно більше кошти. Щоб ви розуміли, є бюджет державний, а бюджет на всі українські дороги він може навіть буде і більшим від того. Біда наших доріг якраз полягає в тому, і це стосується не тільки нашої області. По-перше, будівництво доріг завжди велося шаленими темпами, а це 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. І працювали на кількість, довжину, але не завжди на якість. По-друге, яка велика проблема, якщо порівнювати з європейськими дорогами, товщина фундаменту самої дороги у Європі близько метра,
наших доріг 21-23 сантиметри. І по-третє, величезний рівень корупції. Ви знаєте, що коли будували навіть київську трасу, я, напевно, не відкрию секрету, але не всі шари було покладено, але прекрасно ми знаємо, скільки маєтків, скільки царських сіл у нас потім з'явилося. Сьогодні завдяки програмі «Прозоро», це проведення електронних торгів, можна заощаджувати до 30% від вартості самої суми. І повторюю ще раз, що вперше за роки незалежності українські дороги будуть будуватися абсолютно за новими технологіями і методиками. В тому числі і в нашій області? В тому числі і в нашій області. Значить, буде 5 джерел фінансування. Я нагадаю, в тому числі по нашій області. Перше – це державний бюджет, другий – це кредитні кошти, третя лінія була підписана кредитування Світовим банком минулого 2015 року, третій рівень фінансування – це, звичайно, місцеві бюджети, і тому програма розвитку автомобільних доріг Миколаївської області на 16-18 роки якраз передбачає не тільки використання обласного бюджету цільовим способом на ремонт доріг, але й залучення інвестицій, в тому числі. Четвертий – це ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку. І п'ятий – це, звичайно, співфінансування за рахунок місцевих громад, місцевого бізнесу в тому числі. Не буде це, я вибачаю, Тарасе Дмитровичу, чи не буде це надмірним навантаженням на місцеві бюджети? Однозначно це не буде, бо буде об'єктивний розподіл таких фінансових потоків. Що стосується останньої п'ятої складової на співфінансування або громад, або бізнесу і так далі. Мені подобається позиція наших стрівдорних компаній, які виявили інтерес до відновлення таких доріг неподалік від їхньої території. Це портові території, елеваторні території і так далі. Вони готові сьогодні докласти своєї фінансової спроможності для того, щоб в цілому автомобільні дороги були кращими. Чому миколаївські дороги пошкоджені найбільше? Бо тут сконцентрована найбільша кількість портів, я маю на увазі Миколаївську область, Одеську область, і відповідно західно-центрального напрямку і східно, і центрально-східного напрямку сюди йдуть, ну, десятки тисяч автомобілів вантажівок, основний пік – це, звичайно, період збирання врожаю. І, звичайно, внаслідок експлуатаційного використання, температурного режиму і, крім всього іншого, недостатньо якісного вагового контролю, ми маємо такі наслідки. Тому ця дорога Н-11 – це буде фактично перша дорога, яка в тому числі буде забезпечена як мобільними, так і стаціонарними ваговими комплексами, а також іншими супутніми елементами, які будуть автентичними і ідентичними з європейськими шляхами. Тарасе Дмитровичу, на превеликий жаль, наш час в ефірі, перепрошую, вичерпується. Зовсім коротко, для жителів Миколаєва і області, коли почнеться ремонт доріг і яким дорогам в першу чергу буде приділена увага? Повторюю ще раз, все залежить від автодору, гроші на дороги вже є. Все залежить від погодних умов. Я розмовляв з головою автодору Антощуком, я просив його, щоб з понеділка техніка починала виходити. Зрештою, сьогодні в Миколаєві вже техніка виходить, вони починають вже проводити ямковий ремонт і так далі. Але що стосується Н-11, я думаю, завтра-позавтра техніка повинна вийти. Тарасе Дмитровичу, я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нас в студію. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що гостем нашої студії сьогодні був народний депутат України Тарас Кремінь, з яким ми говорили про перспективи миколаївських доріг. А ми продовжуємо, і далі мова йтиме про теплові лічильники та про те, чи зможуть мешканці миколаївських багатоповерхівок, ну, власними силами регулювати теплопостачання своїх осель, і чи допоможуть ці прилади обліку зекономити. Дізнавалась Анна Борейко. В Миколаїв облтеплоенерго намагаються модернізувати котельні, а старі виводити з експлуатації. Тепловики запевняють, технічні вимоги підприємства Миколаїв облтеплоенерго відповідають законодавству. А теплові лічильники – це прилади не регулювання, а обліку тепла. Счетчик по всім канонам ставиться для того, щоб посчитати кількість енергії, потребляємої потребителем. Счетчик не призначений для регулювання. Счетчик может быть одной из частью системы регулирования. Но счетчик – это не система регулирования. Вы как поставщик услуги, в чем видите вообще вот цель прибора учета? Приборы учета здесь несут больше социальную функцию. И мы не можем, уже мы поставлены в такие рамки. И сегодня же НКРЕ, когда я в прошлом году подавал на нацкомиссию инвестпрограмму, они мне развернули ее и говорят, 40% из этой суммы на тепловые счетчики.
Тепловики розповіли, що встановлювати лічильники невигідно підприємству, яке від цього несе збитки. Але заборонити мешканцям багатоповерхівок це робити вони не можуть. Присутні у залі депутати були не згодні з таким твердженням, підозрюючи, що таким чином Миколаївоблтеплоенерго перекладає свої проблеми на городян. Что я перекладываю? Если раньше вы, когда дома были бесприборными, и у меня стояли трубы там не изолированы, вы бы были правы и сказали бы, да, Виталий Анатольевич, вы свои убытки или там это перекладываете на это. А сейчас что я перекладываю? Теплопотери, которые у них в здании? У своїх технічних умовах підприємство рекомендує встановлювати автоматизований прилад регулювання тепла, а також створення індивідуальних теплових пунктів, що передбачають регулювання постачання теплоносія в автоматичному режимі. Та нав'язувати споживачу, який саме лічильник купувати, вони не мають права. Однак крутити шаровий кран, щоб зменшити подачу тепла на квартири, мешканці будинку не можуть. Пожалуйста, пусть спускаються, смотрять. Прибор учету відкрит. На нем есть табло, они могут кнопочками, там есть управление, кнопками даже перекладывать показания и смотреть, какие показания для контроля. Но вмешиваться в работу теплового узла они не имеют права. Переглянути показники лічильника можна і на офіційному сайті, запевнив головний інженер підприємства. Проте найсвіжіша інформація на веб-порталі чомусь датується 2014-15 роками. У лютому 2016-го антимонопольний комітет відкрив справу щодо Миколаївоблтеплоенерго. Контролюючі організації говорять, що конфлікт споживачів з постачальником тепла – це комплексна технологічна і правова проблема. Тому тут неможливо задавати і чекати чітких однозначних відповідей и оценки действий как энергоснабжающей, теплоснабжающей организации. Без надлежащей оценки действий как заявителя, потребителя, жителей города Николаев, так и оценки действий или бездействия, уточняю ваше, обращаю ваше внимание, возможное бездействие со стороны эксплуатационных организаций, те, которые в конечном счете ответственны за содержание жилого фонда, который находится у них на балансе. Поки розглядається ця справа, миколаївці продовжують отримувати платіжки за тепло. І чи вдасться їм зекономити за допомогою теплового лічильника, буде видно наприкінці опалювального сезону. Анна Бурейко, Олександр Пан, крапки над «і». Тож, як бачимо, у цій проблемі питань більше, аніж відповідей. І саме тому вже найближчим часом журналісти нашого телеканалу спробують розібрати процес теплопостачання у прямому сенсі на гігакалорії. Я думаю, що вже у найближчому випуску програми «Ракурс». А ми продовжуємо і переходимо до інших тем. Книгу «Ядерне роззброєння України» минулого тижня презентував у Миколаєві її автор, вітчизняний політик та науковець Юрій Костенко. Про що йдеться у цьому виданні і які історичні паралелі проводяться? Дізнавалась Наталя Якобсен. На презентацію видання запросили місцевих політиків, військових, учасників АТО, студентів і пересічних миколаївців. Юрій Костенко – український політик, депутат Верховної Ради 5 скликань, науковець, фахівець у ядерній галузі, представив на суд миколаївських читачів першу книгу про ядерне роззброєння України на архівних документах. Автор вбачає прямий зв'язок між тими подіями і сьогоденням – окупацією частини українських земель та війною на Сході. Всі обіцяли на початках 90-х років, що як тільки Україна позбавиться ядерної зброї, то без перебільшення нас очікують величезні перспективи швидко перетворитися у одну із самих потужних європейських країн, і економічно, і політично, і військово-політично. А сьогодні Україна практично один на один веде війну із ядерною країною, підпис якої стоїть під так званим Будапештським меморандумом, яким гарантувалося Україні і територіальну цілісність, і безпеку, і перспективи дуже швидкого економічного зростання. Свого часу Юрій Костенко був причетний до формування концепції національної безпеки України, очолював переговорний процес щодо ядерного роззброєння нашої держави із представниками Росії та Сполучених Штатів. В книзі представлені усі ці матеріали, багато із них вперше побачили світ, тому що це були закриті матеріали раніше. Багато того, що відбувалося під час дискусії на Раді оборони і безпеки,
під час переговорного процесу також були оформлені в вигляді або стенограм, або рішень і включені в книгу. Унікальність та цінність книги полягає в тому, що в ній вперше на документальній основі, зокрема, і маловідомих українцям публікацій у західних ЗМІ, подано повну реконструкцію подій періоду ядерного роззброєння України. У виданні можна знайти відповідь на запитання, чому Україна віддала ядерну зброю, маючи третій ядерний потенціал у світі. В цілому робота над книгою тривала 2,5 роки. В книзі, окрім матеріалів, є біографічні дані всіх тих осіб, які тією чи іншою мірою були причетні до процесу ядерного роззброєння України. І це не лише українські урядовці чи політики, але це і світові політики. Перше після ядерної кризи 1962 року, на думку політика, світ наблизився до Третьої світової війни. Загалом у книзі «Історія ядерного роззброєння України» Юрій Костенко дає відповіді на чимало гострих та незручних для багатьох політиків запитань. Також автор вважає, що факти, подані в книзі, можуть слугувати основою для порушення кримінальних справ по відношенню до окремих учасників тих подій. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Для щотижневика «Крапки над і». 9 березня українці вшановували пророка нашого народу Тараса Григоровича Шевченка. Миколаївці не залишились осторонь і також віддали данину пам'яті великому кобзарю на численних громадських та культурно-мистецьких заходах. Денис Іванов розповість. Миколаївці святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченка розпочали із покладання квітів до його пам'ятника у одноіменному міському сквері. Сюди прийшли сотні городян. Кожен із них переконаний, що переоцінити внесок кобзаря у розвиток української та світової культури неможливо. Я впевнений, що зараз він у кращому світі дуже радіє за Україну, дуже радіє за українців, що ми не скорилися, що ми відтворили свою незалежну державу. Він був символом чесності, безстрашності людини, яка дуже сильно кохала свою рідну батьківщину. Людини, яка хотіла бачити Україну сильною та незалежною державою. Творчість українського поета сьогодні вивчають у понад 160 країнах світу. На Миколаївщині до дня народження Тараса Шевченка вже в 17-те організували конкурс шевченківської поезії «Заповіт». Цьогоріч бажання взяти у ньому участь виявили більше 200 школярів. Серед них і 11-класник Ярослав. Хлопець зізнається, що бачить в поезії кобзаря справжню любов до рідної землі, а під час вивчення нового вірша і сам вбирає душею ці почуття. Ці стихи розкривають, можливо, глаза, ну, другий взгляд на мир. Ну, Тарас Григорович Шевченко хотів показати щось нам, розказати, можливо, от. Я, когда читаю или рассказываю эти стихи, меня переполняют множество эмоций. Важко навіть уявити, які емоції переповнили наших бійців-героїв на сході України, коли до їх рук потрапив унікальний примірник кобзаря. Книгу видали у далекому 1939 році. Вона пережила нелегке життя, бачила чимало лиха, а на її палітурках залишили свої записи ще воїни Другої світової. Пам'ять о Полтаві, вулиця Сакка, товарний переулок, железнодорожний технікум 18.09.41 року, 18 часов, Полтава, вибивши в Красну армію з міста Чкалова. Українські воїни продовжили традиції своїх попередників. Ця книга пройшла всю передову у зоні проведення антитерористичної операції. І вже сучасні герої залишали на її полях власні заповіти своїм нащадкам. Любити Україну так, як любив її геній нашого народу, великий кобзар Тарас Шевченко. Денис Іванов, Максим Симоненко, Ігор Дорошенко. Спеціально для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над і». Цього тижня миколаївці ще раз підтвердили, що вони не цураються народних звичаїв, знають та шанують їх. Тиждень масниці минув у нашому місті, як годиться відповідно віковічних традицій з добрим настроєм та масними млинцями, яких було вдосталь. Дісталось декілька і Олександру Молодцову. Сам їв і нас запрошував.
Сьогодні українці завершують святкування Масляної або Масниці – одне з найулюбленіших і найстаріших українських свят, родом ще з прадавніх язичницьких часів. Люди завжди хотіли швидше провести зиму і зустріти довгоочікувану весну. Розуміючи, що найсуворіший час добігає кінця, а попереду ласкаві весняні дні, люди дякували за тепло сонцю, славили його і пекли млинці. Круглі, рум'яні, червонуваті. Масляна тривала цілий тиждень, який передує настанню Великого посту. Перед ним з раціону харчування виключалися м'ясні продукти, але молочні ще вживати було можна, як і традиційні складові для приготування млинців. Молоко, яйця, масло, сметана, тому і зветься Масляна. У народі це свято асоціюється з смачними печеними млинцями та веселими гуляннями. Такими гамірними масовими заходами українці будили весну від сну і проганяли геть зиму. Сьогодні миколаївці теж вітали весну піснями, розвагами і традиційними смаколиками. Масляна – веселе свято, яке являє собою перехід від холодної зими до теплої весни. Символом достатку є ось ці смачні млинці, які сьогодні йдуть на ура. На майданчику перед міським палацом культури «Корабельний» людно і гамірно. Свято та веселощі, перехожі раді весняному сонцю. Масляна стала для городян сімейним святом, місцем розваг та хороводів, народних пісень, для виступів місцевих художніх колективів. Там же невеличкий жвавий ярмарок. М'ясо та ковбаси, яблука, городина та солодощі. Чим багаті, тим і раді. Неодмінний атрибут – масні млинці з узваром. Чого-чого, а їх було вдосталь. Вкусные, сочные, аппетитные. А с чем вы сегодня пробовали блины? С малиной и со сгущенкой. Какие больше нравятся? Пока мы съем только со сгущенкой, не знаю. Подібні заходи – це не лише данина світлим традиціям, але й спроба нагадати підростаючому поколінню про обрядову культуру минулого. Сьогодні ми вітаємо миколаївців, ми вітаємо мешканців Корабельного району із завершенням зимового циклу свят. Отакою щирою, світлою, яскравою, веселою масляною, млинцями, смаколиками, пахощими, духмяними, смачними речами. Ми раді привітати тут всіх, тих, хто цінує традиції, хто виховує дітей у національному дусі. Члени місцевої козацької громади підготували невеличке яскраве фехтувальне шоу, готували куліш і облаштували справжній козацький намет. В плані традицій це дуже важливо, тому що ми займаємося якраз відродженням наших традицій. Це те, що завжди супроводжувало нашу українську націю, наш народ. Це традиції, це наше звичаєве право. Якщо ми починаємо відроджувати оці всі традиції, то наш народ стає сильніший, розумніший. Він збагачений традиціями, в нього цей фундамент для того, щоб наша нація, наша держава розвивалася. За повір'ям, чим яскравіше і цікавіше прожити масляний тиждень, тим щасливішим і ряснішим буде рік. Традиційно цього дня спалюється опудало масниці, яке роблять соломи і вдягають у перший день святкового тижня, а в останній день його спалюють. Сьогоднішня неділя, кінець масляного тижня, є днем прощення. Люди не лише весело зустріли весну, але й просили вибачення у всіх рідних та знайомих за минулі образи. А вже незабаром Великий піст, і вірянам про гучні гуляння, веселощі і розваги доведеться на час забути. Олександр Молодцов, Андрій Заворотний для програми «Крапки над І». Сиропусна седмиця завершилась. Православні та греко-католики відзначають прощену неділю. Перед день початку Великого посту. Люди просять один одного пробачення, щоби з чистою душею та легким серцем увійти в піст. На особливому цього дня богослужінні чині прощення побувала Катерина Лисюк. Далі її сюжет і гість студії. Останні дні тижня Масниці у православних християн називається Прощена неділя – головний день у низці свят перед початком Великого посту. Саме в цю неділю прийнято просити пробачення у своїх рідних, друзів, знайомих за всі образи, завдані впродовж року. Я думаю, у нас у кожного є проблеми, у кожного є гріхи, і прощення попросити за образ нікому не називатися. Прощена неділя має далекі корені. Ще до християнства наші далекі предки також святкували закінчення зими пишними гуляннями. Одним з атрибутів цих дійств було просити вибачення у близьких людей.
За ще однією теорією традиція просити вибачення напередодні Великого посту пов'язана з життям пустельників, ченців давньої церкви. На час Великого посту вони вирушали в пустелю, щоб очистити тіло і душу. Оскільки в пустелі було багато небезпек, зустріч перед постом могла виявитися останньою, і ченці просили прощення один у одного, як перед смертю. З часом це стало традицією у всіх віруючих. Сьогодні нам треба друг друга прощати за всі ошибки, які ми робимо. Все мы не без греха, как говорится. Очистить душу, прощать друг другу, чтобы был у нас мир, чтобы жили мы в дружбе. Вот это самое главное. Прощена неділя – це час духовного відновлення, очищення перед Великим постом і Великоднем. В цей день у православних храмах відбуваються особливі богослужіння – чин прощення. Священники переодягаються в постові ризи, настоятелі просять у парафіян та один в одного прощення. В Библии сказано, где двое-трое собрано во имя мое, я посреди них. Ну, лучше нас здесь слышать. Я не так часто ходжу до храму, тому що, ну, напевно, це не моє. Віра має бути десь всередині, а не тільки от саме в будівлі храму. Але інколи прямо є така потреба сходити до храму, постояти, поставити свічку. Не знаю, мабуть, тому що віра і духовність – це те, що робить нас людьми. За традицією, віряни також просять вибачення у покійних. Дехто відвідує померлих родичів на кладовищі, прохаючи про прощення всіх завданих образ. Завтра починається Великий пост, тому кожен чоловік має сьогодні посетити церкву, щоб помолитися за своїх умерших і просити прощення у живих і у людей, які там далеко. За старих часів люди були переконані, що саме недільного вечора відбуватиметься страшний суд. Тому так важливо очистити душу від важкого тягаря гріхів. На прощену неділю прощення просять, милосердні справи творять, говорять у народі. Щоб всі пройшли обіди, прощення, щоб люди були добрі, не тільки в цей день всім все прощали, але й кожен день, щоб ми могли завжди все прощати, і закінчилась війна, був мир, ясне сонце, як сьогодні. Всі друг друга любили, вважали, і було всім завжди все добре. Прощена неділя – відмінний привід попросити вибачення та самому простити близьких та знайомих, а також почати піст з доброю, чистою душею. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, крапки над «і». І у нас в студії гість, священнослужитель Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері, отець Роман. Отче, благословіть. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора, дорогі у Христі браті і сестри. Отче, сьогодні прощена неділя. Сьогодні дуже багато миколаївців хвалити Бога відвідали храми. Але, на превеликий жаль, не всі люди ще зараз йдуть туди щиро, йдуть туди дійсно за покликом душі. Що би ви хотіли розказати про цей день, про День прощеної неділі? Що потрібно знати людям про нього? Як потрібно себе поводити? Що потрібно робити? Сьогодні я хочу привітати всіх з останньою підготовчою неділею до Великого посту, неділею прощення. Свята Мати Церква, готуючи нас до Святого Великого посту, готує нас чотирма підготовчими неділями. У першій підготовчій неділі Митаря і Фарисея Свята Церква показує нам через притчу про Митаря і Фарисея, яку високу ціну має смирення у очах Божих. Наступної неділі, неділі блудного сина, Свята Церква показує нам, що наш Небесний Отець є люблячий Отець і радо, подібно як і батько блудного сина, приймає кожну людину, яка після довгої дороги блукання гріхом вертається знову до Отчого дому. В неділю м'ясопусну церква малює нам картину останнього страшного суду, коли Господь відділить овець від козлів, тобто праведних від грішних. І таким чином заставляє нас задуматися про те, що рано чи пізно прийде кончина і нашого земного життя, і всі ми пристанемо перед праведний і непідкупний суд Божий. Сьогоднішню неділю, яку ми називаємо ще неділею прощення, тому що Євангеліє, яке у сьогоднішній день повчає нас, говорить нам про те, що якщо ми не вміємо прощати своїм ближнім, то не можемо надіятися, що Господь простить і нас.
У Євангелії так і сказано, що якщо не будете прощати провин винуватцям вашим, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Отже, не може людина молитися, робити милостиню, добрі діла, поститися, маючи отруту злоби у серці, тому що не є приємною така жертва Богові і не приймає її Господь. І тому, ходячи у подвиг Великого посту, ми повинні стяжати дух прощення для того, щоб з миром у серці увійти у цей великий подвиг, у цю дорогу шукання себе, шукання того єднання з Богом, шукання очищення душевного і тілесного для того, щоб з'єднатися з Господом у радості Воскресіння. Отже, люди ж, наскільки я розумію, повинні робити все це щиро. Не просто якби зафіксувати сам факт, попросити пробачення. Дуже важко інколи просити пробачення щиро. Що потрібно зробити людині, щоб допомогти собі у цьому, щоб дійсно зрозуміти те, що вона прощає свого ворога, вона прощає того, хто зробив йому, їй щось погане. Як навчитися щирості у цієї? Знаєте, в житті святих був такий випадок, коли до одного старця підійшов один монах і сказав, що він має в душі образу на свого брата. І старець сказав йому: «Іди і мирися». Ось коли він йшов дорогою на примирення, то підійшовши до келії свого брата, він побачив закриті двері. Він стукав, але брат не вийшов йому на зустріч. І ображений з тяжким серцем, він пішов і жалівся старцю, говорячи, що ось ти відправив мене до мого брата, щоб я помирився, але він навіть не відкрив дверей своєї келії. На що старець, який був прозорливий, сказав, що: «Брате, але і ти винуватий, тому що коли ти йшов миритися, ти постійно докоряв в душі своєму братові, а виправдовував себе. А ти поступи інакше. Коли будеш іти миритися, то докоряй собі і вважай себе винуватцем цієї ворожнечі. І тоді побачиш результати». І дійсно, коли прислухався до наставлення свого старця Інок, і ідучи по дорозі докоряв собі, то не спів він дійти до дверей келії, коли побачив відкриті двері і був прийнятий обійми свого брата. Отже, як бачимо, наскільки душа людська відчуває розположеність іншої душі до себе. І тому ми теж повинні завжди не самооправдовуватися, а картати себе. Якщо людина буде вимогливою до себе, то відповідно це відчує і наш ближній. І завжди результат буде, думаю, позитивним. Отже, вже завтра розпочинається Великий піст. Для вірних, для людей, які дійсно щиро вірять, це буде серйозне, але в той же час таке, ну, просвітлення і не надміру складне випробування. А от для людей, які лише приходять до цього, ну, тут же ж, ну, є така, як людині потрібно від чогось відмовитись. Багато від того, до чого вона звикла. Які б ви поради дали людям, які тільки-тільки прийшли до цього, тільки-тільки знайшли свою стежку до храму і хочуть пройти це випробування? Які поради ваші як священника? Ми повинні пам'ятати, що піст – це не є тяжке випробування. Але залежить це від того, наскільки людина розуміє піст і наскільки розумно вона до нього підходить. На жаль, багатьох людей складається таке враження, що піст – це лише обмеження в їжі, задоволенні, веселощах і так далі. Але духовної складової посту вони не бачать. Але пам'ятаємо, що не зовнішній піст потрібний Господеві, а внутрішній. І тілесний піст – це всього лише засіб для того, щоб душа повніше єдналася з Богом, повніше шукала очищення, повніше шукала благих діл. Тому що сите тіло не завжди готове виконувати повеління душі, воно не покірне душі. І навпаки, коли тіло обмежене в їжі, то відповідно це слугує для того, щоб душа віддавалася духовним роздумам про Бога, про вічність і шукала поті спасіння.
І тому пам'ятаємо, що піст повинен бути розумним. Не потрібно себе виснажувати надмірним стриманням їжі, тому що користі з цього теж багато не буде. Якщо людина буде днями не їсти і думати тільки про їжу, то звичайно, що користі для душі з цього не буде. А Іоанн Златоуст сказав, що яка користь, коли ти не вживаєш трав, а гризеш свого ближнього. Поїдаєш свого ближнього. Тобто пам'ятаємо, що тілесний піст повинен слугувати для того, щоб виправлялося наше грішне життя, для того, щоб ми наближалися до Бога. І по тому видно вже результати, наскільки правдивим і правильним, чи, можливо, неправильним є наш піст. І тому, особливо для тих, хто першопочатковий, потрібно прийти у храм і порадитися священником, тому що для кожної людини підбирається свій необхідний піст. Але пам'ятаємо, що будь-яке воздержання – це вже добре і краще, ніж взагалі не поститися. Людина повинна самперед стримуватися від того, що найбільше її прив'язує. Любить дуже веселощі, піст цього не повинно бути. Любить дуже солодощі, потрібно стриматися від цього. Багато розмовляє, осуджує ближнього, потрібно стримувати свій язик від осуджень і взагалі краще більше безмовствувати і думати про речі духовні. І таких прикладів можна привести багато. Тобто піст повинен бути насамперед для духовної користі. Отже, на превеликий жаль, наш час в ефірі не безмежний. І на сам кінець ваше благословення нашим телеглядачам. Дорогі у Христі браті і сестри, я хочу привітати вас із прощеною неділею, яка готує нас до цього великого подвигу, великого посту. І війти у подвиг посту з очищеним серцем, смиренням, з бажанням виправитися, з бажанням творити благі діла. Пам'ятаємо, що час посту – це і час читання Слова Божого, творів святих отців, для того, щоб себе духовно насичувати. Але це все засоби, а найбільша ціль посту – це повне єднання з Богом у таїнстві сповіді і причастя, для того, щоб увійти достойно у радість Воскреслого Господа. Отже, я щиро вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. А телеглядачам я нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні священнослужитель Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, отець Роман. І на цьому наш прямий ефір добіг свого завершення. Кажу вам до побачення. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. Будьте мені здорові, але не лише фізично. Не забувайте дбати про здоров'я духовне. Миру вам, добра і злагоди.